саме до історії формування української конституції, перегляд літератури Центральної міської бібліотеці, це 27 число протягом всього дня, концерт в Кутківцях, теж конституційний. В ці дні деякі вузи вирішили вручити своїм дипломи. То якщо ви помітили, заходи такі відповідні до дня святкування Конституції і до стану душі кожного українця в ці дні.